Недільного вечора 26 листопада в Ірпінському конференц-холі було людно. Комусь пощастило і довезли автобусом, комусь довелося діставатися самотужки. Але з'їжджалися сюди з Ірпеня та навколишніх селищ не на концерт чи творчий захід. Працівникам бюджетних установ та підприємств треба було поставити підпис за відкликання депутата Ірпінської міськради Святослава Куценка. Чому? Більшість не знала, що відповісти. Втім, були й такі, що відверто зізнавались у політичній помсті. Наш шановний депутат прийшов з нових облич в опозиційну сторону, взяв сторону нашого ворога. Будемо його виключати із нашої партії. Група підтримки з виборчого округу Куценка про втаємничі збори дізналась в останню мить. Відтак була в меншості. Ні жодної об'яви немає, нічого немає. І вони збирають оце таке зібрання, воно незаконне, тому що люди повинні пройти з пропискою. Вони навіть прописки не показують, а пишуть уже зарання списки підготовлені людей. Зарання. Сам депутат Куценко також випадково дізнався про збори, на яких його присутність навіть не планували. Я про це взнав вночі. Тому що вчора пізно вночі запрошували людей з Гостомеля, в яких мене знають, приїхати сюди проголосувати. Пропонували їм автобуси, пропонували привезти-завезти. Аргументація була така, що проголосувати за зняття повноважень депутата, який порушив закони. Я питав, які я закони порушив, що саме я порушив, я не почув відповіді у сьогоднішнього головуючого і секретаря зборів. Аж ось на авансцені конференц-холу з'явився головний політтехнолог мера Ірпеня Петро Щербина. Як з'ясувалося, він і керував усім дійством. Чому на збори звезли людей, які не мають жодного стосунку до округу Куценка, пояснив просто. Ірпінська міська рада включає в себе наступні населені пункти багатомандатно виборчого округу. Це Ірпінь, Ворзи, Гостомель та Коцюбинське. Збір підписів і участь людей у зборах проводиться з числа тих людей, які є виборцями, які зареєстровані на території багатомандатного виборчого округу. Проте фахові експерти запевняють, що за законом право відкликати депутата виборчого округу мають тільки ті, хто його обирав. Відповідно до закону України про статус депутатів місцевих рад, де чітко прописано порядок відзиву депутата за народної ініціативи. Для цього необхідно зібрати 300 ініціативну групу, так звану, не менше 300 осіб з виборчого округу, звідки сам депутат. Тому, якщо на даному випадку депутати Ірпінської міської ради Святослава Куценка намагаються відізватися за допомогою мешканців ПГТ Коцюбинка, Ворзель, то це буде незаконним, оскільки вони не являються мешканцем виборчого округу, від якого він обраний депутатом в Ірпінську міську раду. Можливо, саме тому присутність виборців з округу Куценка явно роздратувала сценариста цієї постанови. Але це повинен бути не кум міського голови Щербина, це повинен бути не член Новикович, це повинен бути не представник виконкому, а мій виборець, який наказово не голосувала. Та за законом не вийшло. Після 2-3 бездоказових та безпідставних звинувачень від політичних опонентів Куценка питання щодо відкликання швидкоруч поставили на голосування. Руки тягнули у кращих традиціях совкового одобрямсу. Далі зачитали заздалегідь заготовлений список ініціативної групи, яка буде збирати підписи щодо відкликання, призначили офіційного представника і на цьому завершили. Святослав Куценко вважає такий спектакль зрежисованим по команді міського голови Володимира Карплюка. Це просто метод психологічного тиску на мене. Також в нових обличчях є мінімум 3 депутати, які зараз по певних голосуваннях займають принципову позицію, які не хочуть голосувати за бізнес-питання мера Карплюка, і в нього йому треба показати іншим депутатам, що я можу зробити з депутатом, якщо він не буде голосувати за мої питання.
Я можу відкликати любого. Це такий меседж. Нагадаємо, нещодавно міський голова Володимир Карплюк назвав Куценка колишнім депутатом, коли той вийшов до сесійної трибуни захищати виборців проти екологічно небезпечного виробництва. Цікава ваша позиція як майбутнього екс-депутата. Дякую, що другий раз за сесію це повторюєте. За словами Святослава Куценка, якщо і надалі будуть здійснюватися незаконні дії з боку місцевої влади, він разом з юристами буде захищати законні права своїх виборців. Мілена Терещенко, Юлія Касян, Юрій Шевченко, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».